Доброго здоров'я всім. Спробуємо сьогодні всі мінуси використати як плюси. Тож я вітаю тих, хто буде дивитися сьогоднішній урок. І бажаю здоров'я всім, хто дивитиметься, і навіть тим, хто не дивитиметься, також бажаю здоров'я. Отже, сьогодні наша розмова піде про власне висловлювання, про обов'язкове завдання ЗНО будь-якого року. Тож, власне висловлювання – це невеликий твір роздуму на дискусійну тему, будова якого визначена законами логіки, має чітку структуру і будується за стрункою схемою. Ще раз хочу наголосити – чітка структура. Декого лякає власне висловлювання тим, що діти кажуть часто, я не знаю, що писати, я не знаю, з чого почати. Так от, якщо знаєш структуру цього власного висловлювання, то це зробити дуже нескладно. Можна його написати хоча б на 15 балів або на 17, на 18. Тож, чітка структура. Звертаю вашу увагу на вимоги до власного висловлення. Стиль публіцистичний. Діти не розмовний і не художній. Тож, таких слів, як балакати, хтось когось кинув, таких не може бути у власному висловлюванні, як ви це любите робити. Тож, публіцистичний відповідно до норм літературної мови. Виклад логічний і лаконічний. І відразу останній пунктик, дивіться, 130-170 слів. Норма така, менше 100 слів не перевіряється, причому ви можете запитати, а як вони рахують кожне слово? Ні, кожне слово не рахують, але якщо написано десь отак, ніхто не рахує слів. Якщо написано отак, там 5 рядочків, то тоді слова порахують і побачать, що там менше слів, і 0 поставлять із 20 балів. Так, тож, якщо ви напишете півсторіночки, будьте певні, що там 100 слів є, і твір перевірятиметься і може отримати навіть 20 балів. Так, грамотне мовленнєве оформлення, це зрозуміло. Якщо це твір із мови, то треба грамотно його намагатися написати. Кожен структурний елемент починається з нового абзацу. Можна об'єднати аргументи і приклади, про що далі я буду говорити. Тож, мінімум абзаців, скільки у вас має бути, це 3. Теза, аргументи, приклади і висновок. Обов'язково. Якщо твір не буде абзацований, абзаців не буде, у вас знімуть бал за логіку і послідовність викладу. Тож, слідкуйте за тим, це не складно. Так, ще раз кажу, обсяг 130-170 слів. Я навмисне порахувала, скільки слів у цьому власному висловлюванні. Подивіться, воно невеличке, але тут 180 слів. Якщо взяти ось чернетка, тут значно більше. Чим більше ви напишете, тим більше там помилок буде. Тому не треба широко, дехто любить, щоб душа розвернулася. Не треба. Треба чітко структуру дотримуватися. Два варіанти можливої структури. Починається ваше власне висловлювання обов'язково з тези. Обов'язково. Дехто робить вступ, дехто не може почати відразу з тези, тому хочеться щось пару слів сказати просто так. Хай буде вступ, це допускається, але теза чітко має вирізнятися і вступ не має бути великий. Дехто півсторінки пише вступу, потім десь там загубилася теза і потім уже висновок, то зрозуміло, що структура буде порушена. Тож дивіться, теза або на першому рядочку, у першому реченні вже має бути теза, або може одне речення вступу, а вже друге буде тезою. Так, тож спочатку обов'язково теза, далі ми говоритимемо, як ми її сформулюємо, потім після тези аргументи, або спочатку один аргумент і за ним приклад, потім другий аргумент, за ним знову приклад і висновки, або ж аргументи можуть бути відразу два, і потім по черзі один приклад і другий приклад. І так можна. Так, але в жодному разі не можна приклад перед аргументом, не можна приклад перед тезою, не можна висновок, переставляти місцями, самі розумієте, не можна, тому що структура буде порушена. Так. Хочу звернутися до тем власних висловлювань минулих років і проаналізувати, які пропонують нам взагалі власні висловлювання. Тож, візьмемо тему 16-го року. Спочатку дається коротенький такий вступ. У різних ситуаціях ми поводимося по-різному. Часом розважливо обмірковуємо свої кроки, а часом даємо волю емоціям, незважаючи на можливі наслідки. Це вступ. Далі питання. До чого, зрештою, треба дослухатися в житті? До розуму чи до серця? Це питання, на яке треба дати відповідь. І коли ви формулюєте тезу, це буде відповідь на оце питання. Так, перш за все, уважно читаєте тему. Прочитали тему, зрозуміли значення всіх слів, про що теза? Про почуття, про розум, про серце. З'ясували логіку фрази, до чого дослухатися в житті, чим керуватися в житті, чи розумом, чи думати, що робити, чи емоціями, не думати, просто інтуїтивно щось робити. Так, визначити головне, розберіться, що є вступом, а де треба формулювати тезу, де треба відповідати на питання. І перефразувати по-своєму, зробити цю фразу своєю, питання адаптувати під себе, зрозуміти, що нас питають і що ми повинні доводити. Так.
Тож теза – положення, що коротко і чітко формулює думку автора. Автор власного висловлювання – ви. У вас не питають, що думають інші люди, до чого треба прислухатися. Вам треба свою чітку позицію озвучити. На вашу точку зору, до розуму чи до серця треба прислухатися. Тільки ваша думка тут цінна і свою саме думку ви будете доводити. Так, тож, тези можуть бути трьох видів. Перше. Сама тема запропонованого власного висловлювання уже містить тезу. Уже містить якусь фразу, з якою треба або погодитися, або її спростувати, або не погодитися. Тож, або використати конструкції «я підтримую думку, висловлену в темі», або ж «я не підтримую», «я згоден» або «я не згоден». Наприклад, одного року було таке завдання спростувати або підтримати тезу «зміни найцікавіше в житті». Або ви так думаєте, що зміни найцікавіше в житті, або ви так не думаєте. Тож, на основі теми твору ви просто формулюєте свою тезу. Я думаю, що зміни найцікавіше в житті. Або я не думаю, що зміни найцікавіше в житті. Другий варіант. Тема твору – дилема. Вам пропонують два варіанти вирішення якогось питання. Вам треба позицію зайняти або першу, або другу, або можливі варіанти. Для формування тези до теми такого типу існує кілька можливих способів. Або стати на бік однієї з частин дилеми, це найлегше, тому що так найбільш можна структуровано написати цей твір, простіше просто. Так, запропонувати свій варіант. Свій варіант. Дивіться, якщо взяти ту саму тезу, до чого треба прислухатися, до розуму чи до серця? Ви ж можете придумати, що ні до розуму, ні до серця. Наприклад, треба слухати своїх батьків. Що скажуть батьки, те треба й робити. Це буде ваш уже власний варіант тези. Єдине, що вам треба доводити його. І приклади з літератури шукати, і з власного життя, але це не так складно зробити. Тож, третій варіант, свій, ви можете також використати. Або ж об'єднати дві точки зору. Якщо в дилемі пропонується два варіанти, ви можете сказати, що і так буває. От якраз та тема і пропонує нам два варіанти, що інколи треба прислухатися до розуму, а інколи треба слухати серце. От, і правда, цю думку доводити складніше буде, бо вам треба довести і першу частину буде, і другу частину, але це теж можливо. Так, тож, до чого треба дослухатися у житті, до розуму чи до серця? Перше, я думаю, що треба дослухатися до розуму. Це правильна теза. Я думаю, що треба прислухатися до серця. Це теж правильна теза. Я думаю, що треба прислухатися і до розуму, і до серця. Це теж правильна теза. І правильна теза, що треба не слухати ні розуму, ні серця, треба слухати своїх друзів або своїх батьків. І це правильна теза. Головне, щоб ви довели свою тезу. Вас перевіряють уміння доводити. Так. Останнім часом, наприклад, у 19-му році, у 18-му році пропонувалося для власного висловлювання запитання. Причому відповідь треба сформулювати самому. Запитання відкрите. У темі власного висловлювання не пропонується відповіді і не передбачається, і навіть не натякається на відповідь. Вам треба самим сформулювати. Питання відкрите. Наприклад, які людські якості найбільше потрібні молоді в сучасному світі? От подумати. Тут теж неможливо неправильно сформулювати тезу. Єдине, що ви подайте своє бачення. От хтось думає, що молоді потрібна наполегливість, хтось думає, що потрібна сміливість, хтось думає працьовитість, хтось доброта, хтось милосердня. Це ваша думка. Ви просто подумайте добре, що ви будете наводити в приклади, до якої тези легше буде навести приклад з літератури і з життя. Так. Тож, на мою думку, сучасній молоді необхідно виховувати в собі чи цілеспрямованість, чи наполегливість, чи доброту, чи милосердня, чи вміння пробачати, чи працьовитість, що завгодно може бути. Зрозуміло, що це має бути якась позитивна риса, якої або нам не вистачає, або треба її виховувати. Так, тож, ще раз наголошую, що такий варіант останніми роками такий найактуальніший. То вам треба бути готовим сформулювати тезу на основі питання, просто відкритого питання. Так. Які слова сигналізують про те, що ви формулюєте тезу? Які слова відразу перевіряючому підказують, оце теза? Зверни увагу і постав тут два бали, два можливих із двох. Так, речення із вставними конструкціями. На мою думку, або ж як на мене, або на моє глибоке переконання, слід прислухатися до розуму. Вставна конструкція, пам'ятаєте, комою треба виділити? Так. Або ж складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною. Я думаю, що... Я думаю, що слід прислухатися до розуму. Я вважаю, що. Я переконаний, що. Мені здається, що. Такі синонімічні конструкції, які показують вашу думку саме. Що ви є джерелом вашого висловлювання. Не хтось вам сказав, а це ваша думка. Звертаю увагу,
коли вам хочеться сказати «я гадаю», це неправильно. Гадати можна на кавовій гущі, на картах, там, але не коли ви пишете власне висловлювання. Тож не «я гадаю», «я вважаю». Так, типові помилки у формулюванні тези. Буває таке, що теза відсутня. Бувають роботи, що хтось пише щось, щось там, начебто і за темою, за цією, начебто й розкриває твір тему, але як не шукаєш ту тезу, а її немає. Просто таке вільне есе, якийсь такий потік свідомості на задану тему. Так, тому ж пам'ятай, ну тезу сформулювати не важко. Погодьтеся зі мною, що це не складно. Я вважаю, що треба робити так. Я вважаю, що треба виховувати те-то. Так, відсутнє чітке формулювання тези. Теза – це одне речення, ну, в крайньому разі два, причому коротенькі. Не треба захоплюватися там уже в тезі, давати аргументи, давати свої пояснення, чому ви так думаєте. Це будуть аргументи, це буде пізніше. А теза – це одне-два речення, це два рядочки. Не намагайтесь тезу розписати в цілий абзац. Це буде неправильно, це буде нечітке формулювання тези. Так. Не подано авторської позиції щодо проблеми, лише повторюються фрази з теми. Оце дуже поширена помилка, коли випускники пишуть, що всі люди різні, всі люди по-різному це думають, для когось важливо те, для когось важливо те. Питають саме вашу думку, напишіть свою думку. Я думаю, що це важливо так. Висловлено ставлення щодо фрагмента теми. Ну тут треба уважно читати тему, щоб ви усе охопили своєю увагою, щоб якесь слово не залишилося поза вашою увагою. Так, сформульовано тезу, що не відповідає темі. Ну, бували випадки, коли випускники брали, і там, де у зошиті є робота з текстом, а щороку є робота з текстом, нагадую, брали, просто переписували звідси якийсь фрагмент твору. Просто фрагмент твору. Ну, вони думали, я щось напишу, може мені щось поставлять. Так от, ну, якщо там зв'язку із темою немає, то розумієте, що там нічого не поставлять. Тому, якщо ви не знаєте, чого писати, краще не хитруйте, бо шансів тоді немає. Так, після тези ми приступаємо до аргументів. Аргументи – це докази. Ну, от, чому ви так думаєте? Треба прислухатися до розуму. От, чому ви так думаєте? Ну, що ви маєте на увазі, коли ви кажете, що я хочу прислухатися до розуму? Так, тож, докази, що наводяться для обґрунтування, підтвердження істинності авторської думки, викладеної в тезі. Необхідно наводити мінімум два різні доречні аргументи. Це теж не значить, що це хто знає, скільки треба написати. Це може бути два речення, ну, три речення. Коротенькі, якісь такі абстрактні думки. Абстрактні не про конкретну людину, а про людей в цілому, наприклад. Оце ж те, що всі люди різні, там, що всі думають отак, то у житті людей трапляється отаке. Це будуть аргументи. Так, аргументи переконливо доводять авторську позицію. Зрозуміло, що вони ж пов'язані з тезою. Від тези ви нікуди не відволікаєтесь, від тези ви не відходите. Так, ну і аргументи мають бути розміщені після тези перед прикладами. Це знову-таки вимога до структури твору, про це пам'ятайте. Так, коли ви вже сформулювали тезу, щоб навести докази, аргументи, ви уважно ще раз перечитуєте тезу. Що ви в ній сказали, що ви в ній сформулювали? Вирішуєте, які думки, мінімум дві, зможуть довести вашу тезу. Ну, у вимогах написано, наведіть 2-3 переконливих аргументи. 2-3 переконливих аргументи. Так, сформулюйте їх, чітко виокремивши. Ми далі на прикладі це побачимо. І ви зможете зрозуміти, де аргумент, а де приклад. Перевірити, чи вони справді аргументують вашу тезу. Знову ж повертаємося до того самого, що не треба відхилятися від думки, висловленої в тезі. Не забути про обов'язкові вирази, потрібні для аргументації думки. Ми зараз до цих виразів прийдемо. Так. Якщо у вас чітка авторська позиція, ну, треба прислухатися до розуму. Ви пишете, по-перше, це тому, що там під впливом емоцій може людина допустити багато помилок, які не можна буде виправити. Оце аргумент пішов. По-друге, ще там щось додали. Так, якщо ви зайняли проміжну позицію, що або так, у деяких ситуаціях так, у інших так, ви можете використати вставні слова. З одного боку, треба прислухатися до розуму і аргументуєте чому. З іншого боку, інколи треба слухати серце, тому що там у любовних справах чи в сердечних справах там швидше за все треба керуватися таки серцем, а не розумом. Так, типові помилки, які допускаються при формулюванні аргументів. Ну, аргументи не чітко сформульовані або дублюють один одного. Ну, це часто люблять один аргумент навести, а потім другий просто переставити місцями слова, і дехто вважає, що це вже другий аргумент. Так, аргументи не є доречними щодо висловленої тези. Ну, якщо у вас твір про розум, а ви починаєте розповідати про кохання своє. Зрозуміло, що це вже не буде аргумент доречний. Розміщені після прикладів
те, на що я звертаю увагу, чітка структура, що за чим. Наведено один аргумент, а цього недостатньо, два мінімум має бути. Тож, і аргументи відсутні. Якщо аргументи відсутні, зрозуміло, що вам поставлять 0 із 2. Але якщо аргумент є, хоча б натяк на якийсь аргумент, вже вам поставлять 1 із 2. Ну, це вже значно краще. Так, після аргументів мають іти приклади. Прикладів має бути 2, обов'язково 2, мінімум 2. Причому один із літератури або іншого виду мистецтва. Літератури або української, або зарубіжної. Не обов'язково тієї, яку ви розглядали на уроках. Не обов'язково. Можливо, ви твори якісь самі читаєте. І якщо ви бачите, що тема відповідає тому, що ви нещодавно прочитали якогось автора, хто знає, може, і маловідомого, але ви цілком можете використати навіть такий твір. Тож, приклад, частина власного висловлення, яка розміщена після аргументів, і підкріплює їх, посилюючи авторську позицію. Так, приклад до аргументу один може бути з літератури, як я сказала, або навіть з інших видів мистецтва. Якщо щось у вас у темі пов'язане з музикою, чому б не згадати якийсь музичний твір? Можна це зробити, і це зараховується як приклад номер один. Так, і другий приклад з власного життя, із життя відомих людей, з історії, із біографії якогось письменника, із біографії чи то Наполеона, чи то Ліни Костенко, чи ну, будь-кого з відомих людей, тільки із життя. Не із твору, а із життя. Тут різниця. Літературний приклад – це треба згадувати твір і героя. Приклад із життя – це може бути біографія конкретної людини, чи сучасника, чи тієї людини, яка раніше жила. Але біографія – це життєвий приклад. І той приклад обов'язкові. Не можна навести два приклади з літератури, і вони будуть зараховані як два приклади. Все одно зарахований буде один. Так само не можна замінити приклади з життя чи літературний життєвим. Взаємозаміна якась неможлива. Один з мистецтва, один із життя обов'язково. Перед кожним етапом повертаємося до тези. Прочитали знову тезу, подумали, що я там написав. Вибрати приклади з літератури та з історії чи з власного життя. Приклади подавати стисло, не переказувати весь твір. Не переказувати, лише якийсь епізод треба згадати. Якщо приклади з життя, так само не розказувати біографію Тараса Григоровича Шевченка, де народився і коли помер. Це недоречно. Так, перевірити, чи приклади справді стосуються вашої тези і аргументів. Не забувати про обов'язкові вирази, потрібні для наведення прикладів. Які обов'язкові вирази? Наприклад. Або прикладом може слугувати герой такого-то твору, такого-то автора. Або ж, я можу навести переконливий приклад із власного життя. Чи із життя моєї мами, чи із життя Тараса Григоровича Шевченка. Оце слово «приклад» у реченні вже сигналізує про те, що це приклад. І вже перевіряючому легше буде вам поставити 2 бали. Кожен приклад оцінюється 2 балами. Кожен приклад. Тож за приклади ви можете отримати в структурі 4 бали. Так, приклад із літератури. Детальніше поговоримо про це. Обов'язково треба зазначити назву твору, автора, героя, який потрапляє в якусь ситуацію, яка нам потрібна для підтвердження тези. Обов'язково не тільки назвати твір, що в такому-то творі порушена ця проблема. Нам треба трошечки розписати, де ця проблема, який герой вирішує цю проблему. Жанр твору і напрям не обов'язково вказувати. Якщо ви сумніваєтесь, ви наводите приклад з роману, чи з повісті, чи це оповідання. Ну, дехто плутає, дехто там не дуже добре розуміє. То просто напишіть у творі. Слово «твір» включає в себе усі жанри літератури. Якщо ж ви чітко знаєте, що «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – це роман, то напишіть у романі. Якщо там плутаєтесь, де оповідання, де новела, то краще написати у творі. Далі, не обов'язково писати, який це твір, чи історичний, чи романтичний, чи реалістичний. Це теж не є вимогою, тож краще не ризикувати і не писати неправильно. Бо у разі написання вами цього, і коли ви напишете, сплутавши щось, то це буде мінус. 2 бали не поставлять, поставлять 1 бал у кращому разі. Так, обов'язково треба подати мотивацію. Між аргументом і прикладом треба якесь таке одне речення, щоб показати, що цей приклад підходить до цього аргументу. Так. Типові помилки в наведенні прикладу з літератури. Ну, почну знизу. Неточно відтворена цитата. Ну, деякі вірші ви знаєте на пам'ять. Ви можете процитувати якісь, якщо вам підходять до тези. Якщо не впевнені, краще пишіть не прямою мовою. Там Шевченко писав, що треба об'єднатися для того, щоб будувати націю. Не намагайтеся згадати, тому що ви можете легко помилитися, а помилка коштуватиме
мінус бал. Приклад містить фактичні помилки. Які це фактичні помилки? Доволі поширена помилка. Коли ви плутаєте авторів, коли ви пишете у романі «Не чує Левицького, хіба ревуть воли, як ясла повні». «Не чує Левицький» не писав роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Коли ви плутаєте імена героїв, або просто у вас герої з одного твору переходять в інший, це теж фактична помилка. Так, приклад не конкретизований художнім образом. Це те, що я говорила вище. Якщо ви просто згадали автора, згадали назву твору і сказали, що там є така проблема, то це не конкретизований приклад. Треба згадати героя і ситуацію, в яку він потрапив. І переказати трошечки, кількома реченнями, двома-трьома, не переказуючи зміст усього твору. Ну, дехто взагалі прикладів з літератури категорично не хоче наводити, тому що не хочеться думати, що там я читав. А дехто пише, що я нічого не читав з 10 класу, тому приклад з літератури згадати не можу. Так, тож приклад відсутній або недоречний – це 0 балів за приклад. Якщо там хоч натяк є, наприклад, на автора, на твір, уже 1 бал ви можете заробити. Тож чому це не зробити? Так, приклад пов'язаний із життям. Ще раз наголошую, коли ви пишете про багатьох людей, це не приклад. Конкретний приклад із життя має стосуватися конкретної однієї особи, конкретної людини. Чи то ваш приклад із життя. Ви згадуєте себе, наприклад, у 7 класі, коли ви там збиралися щось зробити, вступити до ліцею, вам говорили так-то, так-то, але ви нікого не слухали, врешті-решт ви зробили те, що повинні були зробити, ви вступили, ви навчаєтесь, і зараз ви закінчуєте ліцей, наприклад. От, це конкретний приклад. Якщо ви просто так розмито пишете про своє життя, це не конкретний приклад. Тож, бажано, якщо це власне життя, то ви пишете, ось у мене був такий, така ситуація. Якщо ви пишете про життя якихось людей, то конкретно ім'я наводьте, хто це такий, це моя тьотя, це моя знайома, це хтось там, це моя бабуся, там ім'я по батькові напишіть цієї бабусі. Оце буде конкретний приклад. От, якщо наводите історичний факт, треба зазначити імена діячів, країну, час, якщо приклади з власного життя, учасників ситуації. Так, доречно наводити приклади із біографії письменників, історії життя зірок. Хто цікавиться спортом, ви знаєте там біографії якихось спортсменів, футболістів, Месі, ви знаєте про нього щось, напишіть, кому ближча ця тема. Коли ви знаєте біографії Шевченка, Лесі Українки, теж там багато дуже прикладів життєвих для того, щоб навести їх у власному висловленні. Ну, приклад, але ж приклад має бути доречним. Якщо ви пишете про розум, треба щось шукати у біографії, те, що людина керується розумом і чого вона досягає. Фактичні помилки, які можуть бути у цьому прикладі. Ну, ми можемо часто прочитати, що, наприклад, Богдан Хмельницький – це син Володимира Великого. Або там, наприклад, що Гітлер там під час Першої світової війни хотів там завоювати весь світ. Фактичні помилки розумієте. Де Перша світова війна, де Друга світова війна. Де Богдан Хмельницький, де Володимир Великий. Це їх розділяє декілька століть, тому ніяк не може бути сином. Ну, але ми можемо таке прочитати, повірте мені. Так, тож, типові помилки в наведенні прикладу життя. Немає мотивації його наведення. Ну, приклад є, але не зрозуміло для чого. Нема перехідного місточка між аргументом і цим прикладом. Приклад не конкретизований, ще раз кажу, не про всіх людей пишете, а конкретна людина і конкретна ситуація, яка була у житті цієї людини. Так, містить фактичні помилки, я щойно про це сказала. Приклад відсутній або недоречний. Тоді 0 балів за приклад із життя. Не плутайте аргументи із прикладами. Ну, я думаю, хто уважно слухав, той вже зрозумів. Приклад – це реальна дійсність, конкретні факти. Конкретні факти з минулого, з теперішнього, але конкретні. Конкретна людина, конкретна ситуація. Аргументи – це більш теоретичні положення, абстрактні міркування про багатьох людей. Так, і обов'язково твір треба завершити висновком. Обов'язковий структурний елемент – це висновок. Його треба почати з абзацу. Висновок дуже легко сформулювати і дуже легко за нього отримати 2 бали. Ну, дуже легко, повірте. Вам треба іншими словами написати тезу, те, що у вас було в тезі, ви те саме подаєте у висновку. Єдине, що замість, на мою думку, я думаю, що вам треба написати слово «отже», або «отже» можна зробити висновок. У висновку вже не можуть бути слова, які вказують на невпевненість, на сумніви якісь. Висновок – це вже чітко сформульована ваша позиція. Тож слова «мабуть», «мені здається», «я думаю» – такого бути у висновку не може. Отже, пам'ятайте тему нашого власного висловлювання, до чого слід прислухатися. Ви писали-писали, висновок – отже, треба дослухатися до серця. Чи отже, треба дослухатися до розуму. Треба керуватися розумом. За одне речення ви можете отримати 2 бали. Із 2 можливих.
Так, тож завершальна частина висловлювання, що містить логічний підсумок, зроблений вами на основі викладеної інформації. Узагальнює авторську позицію, чітко сформульований, як я вже сказала, одне речення. Отже, треба робити так. Отже, можна зробити висновок, що треба робити так. Отже, я довів, що треба робити так. Органічно випливає із сказаного вище, не може містити нових думок. Це теж дехто захоплюється і починає, написав висновок на основі тези, а потім ще думає, щось додам. А треба ще робити отак. І виходить тоді, перевіряючи, не знає, що йому робити. Чи йому давати 2 бали за перше речення правильно сформульоване, чи віднімати 1 бал, тому що далі ще продовжується щось. Висновок, зрозуміло, що в кінці власного висловлювання. І лаконічний, одне речення, ну, 2. Якщо вам здається, що одного речення замало, ну, ще одне додайте, але щоб воно не суперечило попередньому реченню. Ну, просто трошечки додайте. Ну, якщо, отже, треба керуватися розумом, крапочка, емоції часто заводять нас у глухий кут, або емоції часто відіграють такий злий жарт. Ну, для того, щоб правильно сформулювати висновок, треба знову повернутися до тези. І, як я вже сказала, замість слова «я думаю» поставити слово «отже», можна переставити там місцями слова, ну так, щоб вже не на 100% теза і висновок були абсолютно однакові речення. Просто переставте місцями або підберіть синоніми до тих слів, які є в тезі. Так, переформулюйте тезу іншими словами, не забудьте про обов'язкові вирази, потрібні для висновку. Я вже декілька разів її говорила. Отже, можна зробити висновок «я довів» чи «довела». Типові помилки. Висновок частково відповідає тезі або зовсім не відповідає їй. От ви писали, що треба прислухатися до розуму, а висновок робите, що керуючись розумом, ми часто робимо помилки. Немає відповідності між тим і тим. Так, не пов'язаний з аргументами та прикладами. У висновку немає конкретики. Висновок відсутній, містить нові, не висловлені раніше думки. Це теж буває. Коли писали про одне, а висновку зовсім інше, несподіване. Ну, це так, щоб бути оригінальним, можна так, тільки тоді не оціниться. Так, неправильне мовленнєве оформлення висновку. Найтиповіша тут помилка, коли ви «отже» пишете, а потім пишете «я думаю, що треба керуватися розумом». «Я думаю» – це заборонений прийом у висновку. Це тільки в тезі може бути. «Отже, треба керуватися розумом». Ви «отже» не додаєте до тези, а «отже» заміняєте «на мою думку». Замість «на мою думку» пишете «отже». Так висновок формулюється. Так, ну, після того, як твір на чернетці написаний, ще раз показую вам чернетки, скільки вам дають. Ну, ось аркушик А4 – це чернетка. Раніше давали більше, 1,5 сторіночки було. Ну, це так, 15-й рік, 16-й. Ось у тому році, 19-му, оце чернеточка ваша. Коли ви тут попрацювали, треба перевірити, треба відредагувати, треба звернути увагу на чергування у всясі, знаєте, перевірити, де приголосні, де голосні. Може, десь слово якесь вам здасться, що ви повторюєте його часто, може, замінити його можна. Зрозуміло, що тут широке поле для вашої діяльності, ви можете закреслювати, ви можете щось підправляти. Часу у вас предостатньо. Для власного висловлювання, ну, мінімум година. А можливо, коли тести ви виконаєте швидше, то у вас і більше буде, не година, може і 1,5 години. Тож, не поспішаючи, можна все перевірити, відредагувати і лише потім переписувати на бланк, який відведений саме для власного висловлення. Це будуть окремі бланки. Бланк для тестів і бланк для власного висловлення. Тут теж треба зорієнтуватися, не переплутати. Пробне ЗНО, я думаю, вам дасть можливість спробувати, щоб ні в чому не заплутатися. Відредагували твір. Оцінений він може бути 20 балами. 12 балів ви отримуєте за структуру і 8 балів за мовне оформлення, за помилки. Дивіться, теза – 2 бали, аргументи – 2 бали. Один приклад – 2 бали і другий приклад – 2 бали. Якщо цього дотримано, за логічність і послідовність викладу ви отримуєте ще 2 бали, логіка і послідовність викладу, і 2 бали – висновок. Оце вам 12 балів, структура така. Ну, плюс рахують ваші помилки, якщо їх небагато, ви можете отримати і 8 балів, якщо там 2-3 помилочки, ви можете навіть максимум 8 балів отримати. Щоб отримати 0 за помилки, вам треба допустити 30 помилок. На секундочку, 30 помилок. Хто це може так зробити? А так, якщо ви навіть, ну так, трошечки там можете допустити помилок, то хай там ви 4 бали отримуєте за грамотність. Тож ми виходимо, ну, на балів 15-16 це заробити можна. І, ну, моя порада особиста. Як тільки ви отримали зошит, ну, я б радила відразу прочитати саме тему вашого власного висловлювання. От відразу почніть із кінця. Прочитайте, не пишіть власне висловлювання, а тільки почитайте тему.
Коли ви будете виконувати завдання з літератури, ви будете згадувати якісь твори. Ну, ви читаєте, да? Там якесь завдання стосується Коцюбинського чи Кобилянської. Ви вже згадали собі, ага, тут лісова пісня, тут інтермеццо. І, можливо, ви вже будете там у голові, у вас буде формулюватися той приклад. Ага, у мене власне висловлювання на таку тему, тож я оце зможу там використати. От повірте, що це дуже часто буває, що тут є вже приклади, вам треба тільки їх побачити, їх треба віднайти. Так. Ну, от такі вимоги до власного висловлювання. Я бажаю випускникам впоратися на 20 балів. Я бажаю доброго здоров'я. І, користуючись нагодою, хочу запросити семикласників до нас у ліцей, майбутніх восьмикласників. Ми вас чекаємо, приходьте. Не буде легко, але будемо намагатися, щоб було цікаво і корисно.